Воскресіння Господнє, до нас йде нова надія, нова віра в те, що все буде гаразд. І людство набуває надзвичайно великого потенціалу відновити свої сили. І тому важливо ці свята святкувати так, як положено, і готуватись до цих всіх свят, так, як робили наші пращури. Я вам дуже дякую. І я вам дуже дякую. Гарно нести. Iar unul dintre admiratorii culturii bucovinene și române, care până acum a expus la Societatea Mihai Eminescu, vine din zona montană a Cernăuțului și a venit cu o mică expoziție de ouă încondeiate, iar vă spun. Ми запросили товариство, і я от чудесно моє присвято. Це не взяли ні, це я сам, це моє приватне. Я її присвятив фестивалю в Чуканечтах. Тому що я перший раз побачив по комп'ютеру сцену, що в Чуканечтах такий фестиваль, це Південна Буковина. Я сам народився в Бродині теж. І я не займався цим професійно. Це другий рівень. Я вирішив туди поїхати і зробити. Щоб бачити, навіть цю песню. Я приступив Чуканечтах. Бачите? Це вона про. Да. У них ж там робить і будинки, і все у них орнамент цей, бачите? Мені дуже сподобалось. Я прийшов до товариства, я поїхав сам. Туди мене запросили, мене дуже прийняли гарно. І я вийшов прийти показати це людям. Це у мене новий напрямок, це випалювання по дереву. Бачу вас у Румунії. Так, це в Румунії. Румунія, так? Так. Триколор теж. Це така моя задумка була. Фантазія. Я всіх вітаю, товариство шановне, з святом вас. Христос воскрес, поїстимо воскрес. Христос анв'яз. Дивуйте і дивіться, і робіть, творіть нове щось, щоб нас от ми бачили старовинні ці всі, а це щось нове. Нехай молить є, нехай бажано, щоб приходить, і нехай щось творить, щоб ми. Буковина південна, північна, що ми бачили, яка краса в Буковині. Ви вашу десь зробили, ви достойно. Я люблю Буковину, дякую. Представляєте вашу функцію. Дякую вам за запрошення.